Вот она, блядь, тяжелая. Где? Давай, давай, раненая. Помоги, блядь, откуда дерево, может, ускорбло, ребро уже сломало. Вчора під час евакуаційних заходів в місті Турецьку ми знаходились в центрі міста. Якраз відбувся бомбовий удар. Дві бомби пали майже в центрі міста біля багатоповерхівки, інша влучила в проїжджу частину. Одразу прибули на місце події, також були присутні керівництво поліції Турецька, слідча оперативна група документувала та парамедики ДСНС. На місці було виявлено декілька постраждалих, їм надавалась домедична допомога. Одна жінка перебувала в 10-15 метрах від самого влучання цієї бомби, від місця влучання цієї бомби. Вона у важкому стані. Ну, її, може, ветка і ребро зламала. Ну, ребро. Ребро? Ну, мабуть, і ветка. Ну, треба смотрети. Так, зараз. Та ні, м'які не треба. Ні, ну, зараз машина об'їде. А, подожди. Все, примите. Это липко? Да все тихо, только. Больше никого, да? Три человека. Говоря, ваша кишечка. Да, давай. Спільно з парамедиками ДСНС надали домедичну допомогу, їй не могла нічого казати, тільки кричали. Погрузили її в карету швидкої допомоги, та в подальшому декілька постраждалих були доправлені до лікарні. Інші постраждалі отримали незначні травми, від госпіталізації вони відмовились. Ми, як поліцейський екіпаж «Білого Янголу», зараз працюємо по всій лінії Бахмутського району, безпосередньо охоплюємо територію такі міста, як Сіверськ, Часів'яр, Торецьк, Нью-Йорк та навколишні села. Знаходимось там, де постійно людям потрібна допомога, де постійно ведуться обстріли. Проводимо евакуаційні заходи, це вкрай важливо. Звісно, за нашими обов'язками приділяємо увагу родинам з дітьми, тобто постійно проводимо роз'яснювальні бесіди. Ми закликаємо мешканців Торецька, Нью-Йорка та селищ, які знаходяться поруч, дбати про свою безпеку, не наражати себе та оточуючих, близьких людей. Насамперед, головна увага – це діти, берегти себе. І в зв'язку з тим, що зараз ситуація погіршується, ми закликаємо до евакуації.